подорож їду в Сан-Себастьян, країна басків. Собаки вернуться за мною. Кусить чи ні? Короче, ладно, йду на поїзд. Спробую сісти в поїзд зараз, щоб доїхати. Якщо ні, то в автобус. Прийшов на залізничну станцію, а тут і вузька колійка, і широка колійка. От по широкій їде поїзд. Блін. А на яку мені піти? Я так думаю, на вузькій колійці поїду. Колійка. Так, ну це не наш поїзд. Це на Ірун іде. Так, да. Я поїду вузькоколійкою. Мира, ясно. О, трен. Él lo te marcará todo. San Sebastián, Amara y todo te marca el cartel, ¿eh? Ya te diré yo. Sí, gracias, muchas. Так, от мій поїзд іде. Ласарте. Sí, esto va de Amara, después va a Ласарте. Амара, то Амара. Primero Амара. Ага. Мута.
спустився вниз. Тут дурдом. Людей куча. Як на базарі. Ей, не трогай, ти що робиш? Що це?